вечора. Ми вже з вами сьогодні такий завершальний, можна сказати, етап, оскільки це сьогодні вже остання зустріч в рамках форуму перекладачів у Львові. І сьогодні ми маємо зустріч з Наталією Сніданко, перекладачкою, також письменницею. Будемо говорити про сучасний, про класику, про переклади. І модератором буде Галина Круг. Я так розумію, що ми можемо почати, і ми дуже тішимося, що ви прийшли, попри погоду і все те, що відбувається на зоні. Ми, коли готували, думали, як назвати цю зустріч, ми якраз зупинилися на такій проблемі, яка десь на поверхні недавно збурювала все перекладацьке і не тільки перекладацьке середовище. І це оця наша розмова про український переклад між непозбувною бентелею і неясною будучиною, чи як вона там з бездуховною каламуттю, і будучиною теж в тому числі, тому що зазвичай ніколи не ясно, що з ним. З перекладом. І каламуть зрештою, так. Отже, я дозволю собі трохи задавати, трохи тебе представити, трохи розказати про ті основні переклади і ті мови, з яких ти перекладаєш, а може зрештою я буду щось питати, і ти краще розкажеш, я ніяких там по дорозі не наробила неточностей. Отже, власне, у нас не так багато є перекладачів, які перекладають водночас з кількох мов, перекладають водночас добре з кількох мов. І причому не з поєднаних мов. Так, і от Наталка Сніданко якраз є такою перекладачкою, яка з одного боку, спочатку, я так розумію, що перший все-таки досвід перекладацький в тебе був пов'язаний з польською мовою. Ні, з німецькою таке. Яка перекладає? Ще з польською взагалі менше перекладацького досвіду. Бо, власне, ми десь при нагоді, я собі так запам'ятала, це наші трансліторіуми в Польщі, але може така більша теорія була, тобто практично досвід. Перший так, я так розумію, що в мене таке буде питання, і ми паралельно поговоримо про те, от що, якщо вже говорити про переклад польською, з польської переклад з німецької, тобі як перекладачеві, чи є якась різниця? Тобто, коли ти підходиш до тексту, який ти перекладаєш, і от що з таких німецькомовних перекладів ти вважаєш, тобі найкраще вдалося? Тобто, що тобі, що для тебе було і дорогим, і таким своєрідним випробувальним, і, можливо, таким завданням надскладності от з тих перекладів? Бо список довгий, і це і Герта Мюллер, і Дюренмат, і Гюнтер Грас, і відповідно такий цей довгий списочок. Насправді я постійно дивуюся, як ти встигаєш це попри свою письменницьку роботу, ще й перекладати скільки, але ми до цього ще повернемось. Отже, якщо про переклади з німецькою говорити. Знаєш, мені, напевно, дуже пощастило, тому що оскільки я не намагаюся зараз згадати якісь такі дверто трешові книжки, які робилися суто під замовлення, просто якось чомусь. З німецькою, мабуть, це, знову ж таки, дві причини. Да? Перша – це наш ринок, на якому ще не перекладають аж такого трешу, то це ще не є комерція. Так? На цьому все одно не заробиш, тому, відповідно, перекладає те, що готується. А готується переважно хорошою якістю. І це той такий короткий момент, коли справді ти можеш собі дозволити перекладати такі імена. Тобто, коли я не така спілкуюся з іншим прикладачем з німецької, в східній мові десь там трошки, який буде вже більш розумний процес, то вони просто заздрять, кажуть, за це ще просто плату. Це голосно сказано. Але, в принципі, так, там вже нема такого, що ти можеш перебути першим замком, чи траса, чи щось. Тобто я страшенно цінуюся. Попри всі складності роботи з нашими виборцями,
і так далі. Але це те, що основне, да? Тобто, що ти можеш собі дозволити посидіти в тих текстах. Тобто, ну, коротко підсумую, що, власне, треба тішитися на одну, це така єдина терапевтична штука цих наших перекладацьких гунів, що попри всі методики, яких є однозначно більше, ніж перевод, не те, що ми маємо змогу працювати з класними текстами, але більше не буде. Тому, наскільки покоління, вони будуть працювати на ковері, так чи інше. Тобто, от виходить, наприклад, книжка, які там кілька нагород, там це не означає, що хороша. Це просто означає, що вона має зараз свою розвитку. Вони подаються в парач, вони перечитаються, і перекладачі вони знайомляться, перекладають, є на спеціальний там чат, який в якомусь обмінюється досвідом. Тобто це більше-менше конвейер, тобто може прийти на якусь стипендію цим займатися, але це не означає, що це буде та книжка, яка подобається тобі. Або береш це самому, або не береш, це самому. А в нас ще можеш отримати замовлення. Зараз треба приказати. Дуже багато перекладу. Що це кайфово значно. Ну і плюс власне перекладні класи, які просто шалені зі всіх мов, і в тому числі називається фонтан, що у нас засилали і так далі. Тобто без цього всього ще не роботи. Найчастіше Борис, от з тими перекладами, які у тебе виходили з німецькою, це була найчастіше твоя ініціатива, чи це була якась зустрічна, можливо, зустріч ініціатив твоя видавнича? Чи, бо наскільки я знаю, переважно за останні там, 10-15 років, ну, на початках майже всі перекладачі працювали на власній ініціативі, шукаючи контактів, шукаючи, домовляючись про авторські права, тільки тепер це вже змінилося трохи. От як переважно з цими відомими, дуже відомими авторами, про яких ти кажеш, як було? Це був твій вибір чи зустріч? Це ж це є специфіка мови. Тобто, от мене так склалося, що з'являється, я переважно не мала таких проблем, що треба шукати в Донецьку, де твої, які я дуже хочу. Тобто є, звичайно, якісь речі в столі, які так і не дали себе, але це переважно не стільки така специфічна класика або не класика, а сучасна література. Є такі пласти сучасні німецькі літератури, як турки Семенова, які пишуть німецьку, от турецьку німецьку. Я німецьку зачастіше мотивно. І я розумію, що це чудові речі ризиково видавати, навіть якщо ти їх перекладаєш, то правда. Тобто такі речі не завжди є, це що ти можеш просто там, при нагоді чи при власному задоволенні, тут я не дивлюся, так само, які це не хочуть робити, але, наприклад, з відомими іменами це знову ж таки далеко не панацея. То зараз у нас вже є щось таке, як новий стипендій. Це вже для авторів якийсь сигнал, що напевно варто автора зацікавитись. Але от коли я перекладала Чеслава Мілоша, і при тому, що це до того книжка, то просто тут відразу до того не може, що ми вже не вірилися. А Мілош був готовий писати перемоги в українському питанні. І років 6 я шукала Донецьку, там Донецьку, сама шукала проблема, вона каже, ну, це була якась дешевна довга історія. Власне, вже коли ми досі є якісь проекти, так і тут якось недостатньо відомий автор. Тобто автору недостатньо стати відомим, отримати Нобелівську премію, померти, для того, щоб його видали. Навіть дуже часто я теж скажу курйозний приклад. У мене теж такий є автор, якого я хоч він перекладений, його немає в перекладах українською. Це Казіміш Вижинський, польський поет, який входить в десятку тих найкращих. Але коли я говорила про це з видавцями різними свого часу, зараз вже трохи ситуація зрушилася, але тоді мені казали, ну дивися, один знайомий видавець, не буду прізвище називати, каже, ну дивися, автор мертвий, він уже не приїде, він не влаштує п'яного дебошу, він зробить скандал, його не можна зустріти з журналістами. Каже, ну як ми його будемо продавати? Це, власне, такий дивний момент. З іншого боку, якщо ти пропонуєш з молодого автора, так? Ну, наприклад, я з Яною Батерною пропоную, вони казали те, що я це. Ну, розумієш, ну що, вона нікому не відома, вона такого академічного кладу жіночка. Вона, знаєш, якщо я приїду, то я вам для Бошу не лаштую. Це писати не буде. Не думаєш. Ніколи не відомо, що з тим автором робити. Але от
власне, дійсно, це є така цікава штука, коли перекладаєш автора, якого, який би давно мав існувати в нашій літературі. І дуже часто проблемою при перекладі того автора стає не тільки, наприклад, чи ніхто ще за нього не брався, але, наприклад, є якісь труднощі на шляху. От в кожного з цих авторів, наскільки я розумію, ну не в кожного, але переважно в частини цих авторів точно були якісь такі специфічні труднощі. От з якими ти стикалася, які тобі запам'яталися про роботі, скажімо, чи, наприклад, з Гертою Мюллер, чи з Кафкою, чи от що тебе в кожній ситуації? Я розумію, що з давнішими перекладами важче згадати, але може так в кількох словах. Все ж мені здобуває, що таке іноді виникає відчуття, що треба якийсь класний словничок, такий от речей, про які кожен перекладач, практично з кожною книжкою, практично з кожним літредактором має завжди свої добавки. Тому що це речі, навіть іноді попри різні мови, це дуже схожі речі. Це проблема не тих голосів, які ти перекладаєш, а наша проблема української граматики, чи мови, та, яка існує часто, тобто окремі правила, вони часто дуже такі індивідуальні та персональні. Кожен вважає, що так, і не інакше. І немає на що послатися по мовному рахунку. Тобто все насамперед є топонімами. Тобто, як ми будемо передавати топонімами? Наприклад, в Чеслава Мілоша йшлося про польськомовні литовські топоніми. Він їх полонізує. У нас вони відповідають російські транскрипції. От який вибір між цим і цим робити? Якщо ми говоримо про німецькі топоніми, знову ж таки, нас, як радянська традиція, зобов'язує нас до російської транскрипції, яка ніяк не відповідає ні німецькій фонетиці, ні українській. І відповідно починаються якісь такі компроміси. В слові Швейцарія ніхто не готовий поставити А, тому що ми звикли, що є Швейцарія, а в якомусь там Клагенфурті, якщо ти напишеш через Я, ніхто не поміде, тому що так, це менш відомо, чи там навіть ще якесь менш відомо. І виходить такий різновій, коли правило нібито є, і воно там у випадку одного-двох широко відомих слів за нього борються до останнього, а все решта, ну, якісь уніфікації не підлягає, тому що, знову ж таки, якого принципу? Все писати далі під російською фактикою, чи все ж таки помовити застосовувати фонетичний правопис, але як не застосовувати, якщо до цього немає жодних уставлених критеріїв, немає правопису, який би це більше чи менше гарантував. Ну, це таки, мені здається, найбільш типова проблема, а далі вже йдуть проблеми наших словників, які є дуже застарілі, і коли ми перекладаємо літературу, яка є новіша за наші словники, ми завжди маємо проблеми сленгових слів, розмовного мовлення, регіонального мовлення. Цього всього немає в наших словниках. І кожен фахівець, який читає текст, зрештою слушного, говорить, цього словнику немає. Значить, це там або карка, або там русинська, або ну, якось там. Це слово виживати не можна. І тоді в нас починається спотворення авторської мови, так? Тому що от ми, наприклад, нещодавно була така довга дискусія в тексті Краса, берлінський панк, розповідаючи в такому досить сленовому монолозі, вживає слово прикіт. Так? Редактор мені каже, я не прикіт, а стрьомно це. Він питав, ну стрьомно це російська карта. Тобто, що він пропонує? Жасно. Я сподіваю слово панк. Філологічний панк з вухилом в тонкощі. Мені теж подобається слово жасно, ну, але є ще якісь контекстові речі. Ну так, але ну, це справді складна ситуація, бо я абсолютно згідна, що російський сленг не повинен тут все захищати, але давай творити якісь. Це є речі, які потрібно проговорювати фактами хвилини, не тільки, тому що це лише шати менше. Пахові речі. І вони справді теж ну, вони зустрічаються рівномірно переклади з різних мов, це свідчить про те, що ми маємо зараз зробити якусь роботу. Ну от давно назріла ця проблема професійного обговорення професійного середовища, так? Тобто і була, я пригадую, якийсь час було це питання,
піднімали Неля Баховська про цю спілку перекладачів, спочатку німецькомовних перекладачів, потім ширше, але я таки не знаю, чи воно, здається, не завершилося нічим конкретно, і ця історія зараз хіба що під егідою Інституту книжки, нарешті воно дооформиться, можливо, в якусь структуру. Але я собі пригадую, що дійсно ця можливість обговорення в професійному середовищі, вона дуже часто відкриває очі на якісь проблеми, які ти, ну, наприклад, не помічаєш. І відсутність... Навіть що помічаєш, не знаєш, що з цим робити. Так. Треба рішувати. Ну і відповідно завжди є ризик. Перекладач знаходиться набагато більше в зоні ризику, навіть ніж автор, тому що автор може завжди сказати, я письменник, я так бачу, так, я художник, я так бачу. Але перекладач, на жаль, він зобов'язаний бути і відповідним, і точним, і відповідно рахуватися з перекладом. От якщо порівнювати, наприклад, знову я так трохи доколупуюся всередину, по мені, зрештою, теж хочеться перейти вже до цієї непозбувної бентеги. Зрештою, навіть ця непозбувна бентега, вона виникає внаслідок, ми би не мали цього неоковирного непозбувне, якби в нас не було проблеми, як передати активні дієприкметники. І це кожен перекладач має з цим справу, що робити, наприклад, з польськими, чи, я не знаю, з німецькою, але з англійськими активними дієприкметниками, де їх багато, а в українській мові ти мусиш робити величезну конструкцію або вживати якусь непозбувну бентегу. Так? От як, які такі специфічні, наприклад, німецькі загрози, чи підступні якісь такі камені спотикання чекають перекладача, тобто якщо він початківець? От що би ти так кількома реченнями підсумувала? Ну, як вже сказано, і теж тих самих активних дієприкметників, які чомусь прийнято нас боятись, так? Тобто, я чесно кажучи, не розумію, чому їх можна чувати, якщо вони є, якщо вони добре збирають. Лежачий камінь, я роздискутувала довго, є ж лежачий камінь, то чого ж не можна? Чому не можна це робити, це вигляда таємниця, але так воно є. А що стосується специфіки німецької, це крім всього іншого, ще й мова, яка дозволяє будувати дуже багато нових слів. Тобто там закладений механізм, що фактично з будь-якій ситуації ти можеш створити назвати щось. Тобто те, що для чого потрібно, по суті, мова. Там нас, якби, ти в першу чергу кажеш з тим, чого не можна робити, та? А тут є такий це. Але це завжди те, чого абсолютно не можна зробити в українській мові, це так звані склеєні корені. Їх може бути 5 і 6 разом. Так? І це абсолютно нормальне слово, яке, звичайно, українське мова позвучить дуже страшно, але це зручно. Так? Тобто ти розумієш, що це, наприклад, предмет. Так? І в українській мові ти його можеш писати так. Це предмет, який випустили для того, щоб не тонко і діагоналі нарізати гірки. Це те, що написано на інструкції. Це таке дуже одне слово. Одне слово, яке звучить до так. І такого страшенно багато. Плюс дуже багато речей, які в нас важко знайти адекватні назви. Там, наприклад, прикладу побуту. Вони можуть бути назви старі, тому що нема проблеми стати старі. Але ці предмети побуту в нас називалися або польською, або німецькою. Ось не шляхтов. Є марець, мови стане шляхтов. Але ми ж так давно не вживаємо, що зараз я би сприйняла історію. Жасно. Хто не знає, що ти хочеш це сказати. І таких речей, таких дрібнейших, милих, політичних дрібнейших, текст іноді складно передати. Колись я знаю довго думав, як назвати ці металеві такі планки, напевно, коли на сходах лежить доріжка. Воно таким металевим планком ходити. Як це називається? Так, це воно так багато, що кожного разу починаєш шукати. І Вікіпедія зрозуміє, що такі планки, що тобі якось скаже. Я пам'ятаю, я раз шукала теж цілий допомогу, цілий Фейсбук. Я шукала, як буде називатися така тарелля, яка називається патерою. Поляки у нас називається кльошем. Така на ніжці. І все, але я не знаю, що таке кльош, всі решта не знають, що це таке в Україні. Пробуй пояснити засобами української мови, не вдаючись до якогось полонізму,
не даючи довгих прикладів. Або ж, наприклад, така штука, як мовна призвичайність. Тобто це найчастіше проблема перекладання. Тому, перекладавши з контейнерів якісь комунальниці, це для українського серця, свого серця літредактора, це просто катастрофа якась. Ну, теж, знову ж таки, нещодавно мені такий приклад, що стоїть літераз з кимось там на кухні, в Східному Берліні, 80-х роках, і вони є типовою, абсолютно їхнього пляцу, називається збійне штрозе чи щось там таке, так? І літредактор мені пише, що воно таке страшне їдять? Ну, хай їдять які-небудь макінництва. Це абсолютно, я не розумію, звичайно, що вірби, воно макінництва, воно би добре. Так страшна якась маска сказати з великою кількістю привозних. Але ми читали про такі стоповини, тобто називається Берлінська Кросища. Тобто, ну це ж велика зірка, ну перекладіть її велику зірку. Я кажу, ви розумієте, коли ви будете в Берліні, на навігаторі пише велика зірка, воно вас туди не приведе. Це не просто звичайна вулиця, так? Не можна не забути. Кажу, ну ви ж можете перекласти там Познанська площа? Кажу, ну це інше, бо це засвоєно мові, але не все є засвоєно мові, не можуть цього можна так зробити. Тобто тут вже знову ж таки є не віртуальна відповідальність. Тільки ти знаєш реалії, наскільки ти розумієш, що тут треба перекласти так, що ну, зрозуміло, всі і так знають, де це. А тут треба все ж таки подати цей типом, тому що по-іншому це заведе на ініціативу. Це справді так. І це в випадку українських перекладів, це справді таке мильне поле. Ти йдеш, як це перекладів, ти можеш помилитися. Один раз, то тобто не допоможе, то немає. Кожен вважає, як вважає, і так ми рухаємося, що в кожному перекладі є рішення. Так? Тобто, і треба читати просто чужі переклади, і з них тоді вже вибудовувати якісь ближчі тобі, скажімо так, фанатики. От як ти думаєш, з твоєї персональної точки зору є, який відсоток неперекладності є? Тобто, як ти взагалі підходиш до програми неперекладності? І чи є, наприклад, текст, за який ти просто не візьмешся? Тобто ти бачиш його? Ну, я розумію. Але що є таким твоїм оцим, може не табу, але завданням підвищеної складності, яке би ти собі не хотів? Як перекладач? Ну, напевно, їх текстів є досить багато. Є різні там напрямки, особливо в Швейцарії, дуже люблять такі варіанти усного мовного. Так, які спочатку треба ще перекласти німецьку, щоб зрозуміти, що це. Вони фактично написані, вони не працюють взагалі. Це пишеться для слемів, для перформансів, тобто це функціонує супермовному задовищі. Ну, навіть якщо ви це перекладеш, то це не втратить будь-який сенс. І це найскладніше, що це навіть не є найскладніше, це можна стилізувати, перекласти в зовсім інший контекст. Так? Навіть зберегти якийсь там комічний текст, якщо він є. Але іноді це не має сенсу, бо ти зовсім з іншого, це буде той самий керівник, який зовсім інші нам контексти нав'язує і все. Що стосується складності, це знову ж таки в німецькій літературі сучасній, це найчастіше реалії. Реалії, які нам далекі або навіть не дуже знайомі. Наприклад, в «Окоменький випадок» я перекладала п'єсу, в якій були дві особи турки, які розмовляли турецькою німецькою, араби, які розмовляли арабською німецькою, це все було в Берліні. Німці, які розмовляли теж там район, тобто Кройцберг було чути, там Кройцберг теж було чути і так далі, треба лише орієнтуватися в цих районах. Були російські переселенці, які розмовляли такою радянською, якоюсь німецькою зі всіма цими і так далі. Тобто це все було замішано на ідентичності. І оця мова вона була маркована. Так, от як у нас, коли є, наприклад, служник, так чи є сенс. Ти бачиш цю людину відразу, по-перше, а що я там такого? Тобто це перекласти будь-якою мовою, треба завжди якусь примітку робити чи надавати щось. Тобто тут дуже складно передати те, що ти чуєш. Так, такі речі з цим складно. Я розповідаю про це з цією п'єсою, але... Більше б тобі не хотілося. Але я розуміла, що це просто дуже багато втрачається. Тобто процент втрат такий, що вже можемо говорити якусь неперекладність. Такої неперекладності немає, все можна якось викладатися. Але питання просто в тому, скільки залишається ефективного матеріалу, як він працює, як сприймається. Це може бути навіть дуже
такий негативний сприйняття тексту. Тоді люди, які не знали, що стояло в оригіналі, ну, може, який текст собі зрозуміло. Але мені було страшенно шкода тих цікавинок. Тобто, коли пропадали такі якісь типові ці тюрки, наприклад, які там стосувалися якогось там закусочної кави. Ну і так далі. Тобто це дуже такий інтерекціонний. І в німецькому цього багато вже було. Ну, бо це дуже розвинута література, да? Тобто це лише ця традиція, це просто якісь ці відкласти сенс, які там ти мусиш якось перекладати, пояснити, щось це робити. І я дуже це, от зараз, скажімо, відчула, ну, на Людері Красі, тут є класична автор, тобто це відблизько, є якась експериментальна сучасна проза, які отакі всі такі локальні речі треба знати, але коли літературка, яка нічого спільного з німецького, тобто Донець це було дуже чуже, не читав німецьку, і ці серіалі треба було її пояснювати. І я тоді для себе усвідомила, скільки всього в цьому тексті, навіть якщо всі важливі прибіги, все одно втратиться, тому що ну, те, що ти просто знаєш, це зовсім те, що ти його впізнаєш, і тішишся в цьому впізнаванні. І... Щось вона нас перестала. Мені здається, що тут, коли говорити про бентеги і так далі, про ці скандали навколо перекладів, треба ще собі ставити питання того, які нас читачі і чи вони вміють читати. Тому що насправді доколупування до одного слова, воно моментами перегинає палку, бо я, наприклад, недавно якраз готувалася до інтерв'ю з Бондарем про переклади і читала «Фердедурки», де бентега була разом з словом «жупастики», і воно нормально поєднувало. Але коли ти вмієш читати, і коли ти якось собі даєш якийсь аналіз того, як перекладач міг бачити в цій ситуації, то це, ну, тобто, немає потреби кожного разу доколупатися до цілої книжки, тому що, в принципі, це ж треба дивитися на цілий твір, а не по цілому слову. Абсолютно ти мала на увазі, тому що слово «жасти» є прекрасне слово, коли воно вжите в Комбровичі, тобто це нормально, але в цьому конкретному контексті ну, воно абсолютно не пасує. Так само тут можна вести дискусії про переклади, навіть це не так читачі стосується, це стосується просто рівня фаховості, так? Коли ми це ну, читаємо це все на Фейсбуку, людей, які не читали ні твір, ні оригінал, ні самі нічого спільно з перекладом не мають, ну, то це так само, як ми би зараз Галю сіли і казали, знаєш, тут електрику прокладено зовсім не так, як треба. Ну це просто не професійно, тому що є право бути ті люди, вони і виконуються з власного тексту, починають думати, правильно це буде чи неправильно. І воно апріорі для них вже неправильно, бо вони, наприклад, в своєму побутовому мовленні, яке там має певну обмеженість, вони з ним не стикалися і вони з ним не будуть мати справи. Відповідно, для них воно таке дивина дивиною. І дуже часто перекладач... Оце дурна ситуація просто, що перекладач змушений виправдовуватися в цій ситуації, якщо, скажімо, ну, або дискутувати на рівних з людьми. Добре, якби це була професійна дискусія, так, якій можна, коли професіоналу можна пояснити, чи мало це, чи автома підставу це вжити, чи не мав. Професіонали були таку не запитати. Тому є проблема. От, власне, я хотіла в цьому ж контексті запитати про таке. Насправді, бо насправді ми не говоримо, коли працює перекладач, ми не говоримо про те, що. Що часом всі, зрештою, хто перекладав хоча б маленький текст, знають, що часом можна перекласти там кілька сторінок там, в день, чи навіть і 10, чи скільки, якщо добре сидіти. А часом сидиш над кількома абзацами цілий день і не можеш зрушити з місця. От як би ти окреслила ту підготовчу роботу? Завжди за будь-яким перекладом стоїть страшенно велика оця підготовча робота. По тому, щоб могти перекладати цей текст, щоб начитатися там, прочитати як мінімум біографію автора, так? Щоб читати там період літературу цього періоду, щоб бути в контексті якихось алюзій цитат. От як в тебе виглядає ця підготовча робота і наскільки, як ти за неї берешся, як ти собі? Ну, це по-різному. Знаєш, це залежно дуже від тексту. В якомусь тексті справді треба знати біографію автора і контекст літератури, а в якомусь тексті це може шкодити. Тобто це може залежати від
від самого тексту. І тут справді неможливо цього передбачити. Тобто це може бути один і той самий текст, і навіть достатньо невибагований текст. Так? Тобто зараз я перекладаю Яну Шевченецьку. Дуже вдячний автор, якого навіть в поїзді на коліно може перекладати, він пише досить простими конструкціями, але він вживає страшенно багато медичної термінології, так? Яку він сам, ну теж якось, я так розумію, десь більше-менше в тій самій Вікіпедії черпає, судячи з того, що там втрапляються на якісь речі. І постійно треба перевіряти це. Тобто ти мусиш це верифіковувати. Ну, якби, ну це проста річ. Тобто тут нічого немає ніякої магії поезії, але це справді треба перевіряти. Тому що це немає. І це такого страшенно багато. Ти налаштовуєшся, що це простий текст. Тут навіть і не ту я перекладала, яка мала. Це просто погодницька дитяча книжка. Дуже проста, дуже це. Але скільки я насиділася над кресленнями різних гвинтівок, наприклад, якими стріляють індіанці, або не стріляють, або як ці коні ходять чи не ходять. Тому що о, він це досконало, все правильно, дуже і не спитає вже. Але це така частина роботи, і тут ти не можеш. Тому коли мені говорять, що ну давайте перекладіть там за місяць чи за два, я ніколи це не погоджуюсь, тому що я не можу це. Навіть коли я прочитала текст, це все одно не означає, що ти читаєш зовсім по-іншому, ніж коли ти починаєш з цими проблемами стикатися. Тому для хорошого перекладу завжди має бути достатня кількість часу, щоб це завжди можна було відкласти, перечитати на свіжу голову, не раз, не два, звірити, перевірити, тільки тоді воно всі непроходні бентеги будуть на місці. Може, ще у вас будуть запитання? Ще скажіть, будь ласка, та як ви маєте досвід письменництва і перекладу, яким чином, чи потрібно якимось чином абстрагуватися від досвіду письменника, коли ви перекладаєте, чи навпаки це допомагає, доповнює вам, допомагає в перекладах? Щось допомагає, щось не важливо. Ясно, що коли ти хочеш там закінчити роман, в тебе дитинка перекладу, то це не має. Це зрозуміло, що є конфліктні моменти, але в принципі мені здається, що перекладацька робота допомагає навчитися писати краще, так? Просто формулювати речення коротше, без зайвих речей. З думкою про майбутнього перекладача. Ні, я не про це, я просто про редагування говорю. Тобто письменнику дуже важко себе редагувати. Так? Перекладачеві це робити легше, зрозуміло, ти робиш меншу кількість операцій. І мені завжди говорять письменники, які самі не перекладають, що, боже, як це класно. Ти відкриваєш файл, а в тебе там вже щось є. Це є таке відчуття. Тобто ти можеш справді запланувати собі сьогодні сісти, працювати, сісти, попрацювати, і це тебе не вимагає. Тобто зрозуміло, що в чомусь легше, в чомусь важче. Тут важко це порівнювати. І мене це страшенно багато навчило. Знову ж таки, якби я весь час перекладала якісь такі тексти, простіше, може би це мене менше навчило, більше втомило, але коли працюєш з класиками, це завжди дуже корисно, ну, для такої самоосвіти і просто подивишся, як це все написано, з такою, як це вишивку оцінює, та потім як виглядає спідня сторона, тобто ці всі шви, як це все заокруглено, як воно. Скільки залишається в підтексті. От навіть коли ти розумієш, що тобі багато що не вдасться перекласти, це вже свідчить про те, наскільки багато пластів в цьому тексті. Що ти можеш перекласти і зробити дуже непоганий текст, але в тебе залишиться дуже-дуже багато в такому аналізі ще всього, чого можна витягати. А от до якого автора, яку ти перекладала, ти була, мала найбільше вдячності як письменник? Не в контексті конкурентності, розумієш, а хто тебе може найбільше з того всього чогось от навчив? Ну, я думаю, що це перші такі переклади були найбільш такі. Коли я перекладала Мілоша, це чесно, Мілош Абетка, це такий з його твір. Він, власне, що зараз мені дуже часто згадувався, бо Віктор Крас моє століття, чесно, Мілош Абетка, це для мене якісь такі от два дуже схожі тексти, хоча насправді нічим не схожі, бо Мілош написав свою автобіографію і заодно біографію цілого століття у вигляді абетки. Тобто він всі якісь важливі для нього прізвища, дати, навіть просто
поняття, наприклад, там, з історії чи з теорії літератури, він записав у вигляді таких енциклопедичних показників, невеличких статей, дуже поетичних, дуже гарних, і через це проступає і історія Східної Європи, і комуністична Польща, і історія Америки, і перших там якихось славістик, і історія Франції, міжвоєнної, страшенно багато всього, тобто все, що понесло в свою біографію, це справді історія століття, та, з такої східноєвропейської перспективи. А Грас зробив щось схоже, він написав історію Німеччини за 20-те століття, тобто в нього кожен розділ – це окремий рік, і це теж кожен розділ – це там окрема абсолютно стилістика, окрема абсолютно епоха, окрема абсолютно, тобто там в цих кількох абзацах значно більше, ніж просто історія Німеччини, тобто це теж така історія століття з вже західно-німецької перспективи. Тобто це для мене було страшенно цікаво дві ці візії порівнювати, і теж ця така заглибленість, з одного боку, в цю все ж таки польськість цього всього, а тут в цю німецькість. Тобто, коли ти через призму однієї країни бачиш дуже універсальні речі, дуже і пізнавальні, і важливі. Є питання ще. В мене нещодавно дійшли шутки, що ти прикрала цю наріжну книжку Фройда «Послаждіння», бо то і мені, і багатьом, хто тим цікавився, вони вирішили читати її російською мовою, тому що це в старших класах було на вийшло. Я там мало щось було розуміти, тоді я не читав, тому що все читав за поєдно і так. Чи відповідається дійсності, що вже там ще не вийшло? Значить, іноді так буває, що я не знаю, виходить. Наприклад, Карло має знає точно, що вийшов, я ще не знаю. Скажіть, будь ласка, часто у вас таке буває, що коли ви читаєте якусь книгу в оригіналі, при цьому знаєте, що є український переклад, ви беретеся читати український переклад тільки заради того, аби подивитися, як от переклали інші українські переклади чи з німецької оцю книгу. Чи ви навпаки, можливо, кажете, ні, я не хочу собі псувати враження від оригіналу, читаючи український переклад? Не знаю, мені якось це не пов'язано. Я просто те, що я читала вже в оригіналі, читати ще раз українську, щоб порівняти, мені немає на це часу, я чесно кажучи, не стежу аж так. Але дуже часто я з задоволенням читаю, власне, переклади колег просто для того, щоб побачити, як вони собі дають раду з тим. Тобто, коли я знаю, що це хороший переклад, ну, хороший перекладач, хороший переклад, то я свідомо читаю український переклад, бо мені цікаво подивитися, як працювати з якимись певними речами, як воно звучить. Тобто, це заміняє, власне, ту теорію перекладів, якої в нас немає, та, якусь практику. Взагалі, по правильному, там мало би бути так, от як це робить Польський інститут книги. Там раз на 5 років збирає перекладачів і дає їм якусь базову інформацію про те, що там проходить в Польщі, які там є переклади, де є права. Але якісь такі речі, а заодно перекладачі можуть обмінятися якимось досвідом. Німецькомовні колеги, україністи, так, вони час від часу влаштовують такі семінари, зустрічі, де вони дивляться там на Валєві, що вони роблять з української літератури в німецьких перекладах. В нас дуже-дуже давно такого не було. Колись були зустрічі германістів такі досить спорадичні кілька разів, але це щось таке, що страшенно важливо було робити. Просто обмінюватися тим, хто над чим працює. Бо є ще така, до речі, проблема, яка зараз тільки-тільки виникає, коли трошки пожвавився цей рух видавничий, перекладацький. Є, ну коли, наприклад, це переклад книги, яка ще перебуває під дією авторського права, та, то це цієї проблеми нема, тому що видавець для того, щоб видати, мусить купити авторське право. Але є категорія книг давніх, які вже не підпадають під дію цього закону. І тоді це може видавати, перекладати будь-хто, там немає цього авторського права. І дуже часто виходить так, що окремі видавці чи перекладачі починають роботу над тим самим текстом. І це страшенно шкода, тому що виходить якась така, бо це не є погано. Бо і так заповнене поле перекладів, так можна було би. Ясно, що 100 перекладів, класики – це дуже добре, але стільки всього є, що ну, просто цей ресурс краще би було, звичайно, розподілити розумніше. Тому ми вже про це говорили з полоністами, що варто було якусь по базу дані. Ну, може, є таку книгу до цього вийшли. Так, вони якраз зараз збирають дані, щоб перекладачам з різних мов. Ну, наприклад, німецькою, то в нас є оцей такий чат, в якому можна обмінятися. Я пропустила, коли от Герту Мюллер перекладала, я знала, в яких країнах вже її переклали. Ну, а це, знову ж таки, це специфіка роботи ринкової, так, коли книга виходить, там, ну, отримує якісь
старт дуже і так далі, права продаються, це зовсім інше, ніж так, як у нас, може, собі щось виконує і перекладає, чи видає. І дуже часто там бувають ситуації, коли, наприклад, перекладач переклав, але видавець якось вчасно не подбав, наприклад, про те, щоб купити авторські права. І виходить ситуація, коли одне видавництво нібито зробило заявку на авторські права, авторський перекладач вже переклав, а інше видавництво купило авторські права і не хоче. Тоді буває так, що і не продають двічі. Тобто в мене була така ситуація з тим же Пшнєцьким, здається, що власник авторських прав чомусь вирішив, що якщо в Україні два різних видавництва до нього заносять, то нічого страшного. То можна відчасно. Я випадково абсолютно про це знала, бо дуже негарно. Я ж хотіла в тому контексті спитатися, як би перекладача людина обливати. А як нам площина україно-російських, російсько-українських перекладів зараз? Нібито ресурс шкода витрачати, бо ніби і так всі розуміють. Краще працювати з якимись іншими. Чи це розвивати зараз стратегічно можливо? Як вона? Ну, знову ж таки, я думаю, що важливо це перекладати. Тому що, по-перше, ну, і так всі розуміють, не означає, що воно працює як цитатна база, якщо це важлива книга, та, що це розвиває нашу мову теж. Та? Тобто, бо чим більше перекладається мовою, тим більша дистанція до споріднених мов. Та? От у нас ну, ця проблема слов'янських мов, близькості їх, це дуже насправді не просто, коли ти постійно вибираєш між польською калькою, російською калькою, якщо в тебе немає українського. Чи ти не знаєш його, чи тобі його важко знайти. Тому чим більше буде перекладати, мене колись дуже так само питали, там люди навчали нам, щоб польською перекладати, так всі знають. Це ж таке питання. Тобто я думаю, що це там вже покоління наших дітей, воно вже російською розуміє, але як вони говорять і читають, це страшно. Просто колосальна йде критиканська база до тих, хто береться за російський текст, особливо там. Власне, для дітей, коли там Пушкіна пробують перекладати, то я дуже мало схвалення чую. І ти читаєш, і тобі нібито подобається, як воно українською, і ти дитині читаєш голос, все нормально. Але ти відкриваєш Фейсбук і там ай-яй-яй, а от згадайте, як воно звучало на мамочу. І тут вже починаєш якось нітитися, може дійсно ти не маєш слова. Тут треба бути свідом того, що про переклади говорять або погано, або мовчать. Тобто, якщо мовчать про переклад, значить це все добре. Та? Якщо про переклад говорить план, значить він звернув на себе увагу. Це не означає, що там щось якісь точно проблеми, чи якось просто це люди ну, не вважають за потрібне сказати щось хороше. Та? Тобто ну, зробили перед славу. Але якщо там от є якісь зневажні, то ну, це специфіка така наша, не де Бог когось похвалити чи там сказати приємно, це не може. Треба зробити працювати, тоді ми будемо працювати краще. Хотіла запитатися, з історії знаємо, що свого часу Старицький, інші перекладачі, вони з допомогою перекладів якось намагалися розвивати літературу, вони вводили нові слова, і з часом зараз ми не відрізняємо їх від нашого щоденного мовлення. Чи зараз письменник чи перекладач має здатність якось диктувати читачем? Чи модерний читач він більш волелюбний і він хоче, щоб йому писали такою мовою, яка йому зрозуміліша, приємніша, і він не приймає оцих нових слів? Ну, читач завжди чогось хоче, так? Тобто це дуже залежить від того, що він знає, наскільки він освічений. От, я вже щойно Галя розповідала, я зараз була в Запоріжжі на Тулиці. І ну, така була аудиторія, прийшли два типи читачів. Дуже академічна, ну, такі україністи, доктори наук, які розмовляли там про гендер, про сум'яття жанрове, там щось таке. І такі досить прості люди, які так нашорошено слухали це все, слухали, а потім в кінці не витримали, сказали, слухайте, скажіть нам так по-простому, якщо я оце куплю, я прочитати зможу чи ні? Тому тут, ну, знову ж таки, на кого нам орієнтуватися, на цих чи на інших? Тут треба враховувати, ну, знову ж таки, непосповна бандера, так? Хто знав про це слово на Фейсбуці, поки не з'явилося це, а прекрасне ж слово. Чи той самий же Пусик, ну не прижився він, але мені здається, що до Фердедурки він став страшенно милий. Я люблю цей переклад, я вважаю, що краще нічого пропонувати, я би не змогла. Тобто мені йдеться не що це зробив. Тут, ну, знову ж таки, новотворів має бути багато для того, щоб якась частина з них приживалася. Тому що так само, як ти не досягнеш більшого відсотка перекладності, якщо зразу будеш казати, о ні, це не перекладно, це не
будемо пробувати ніяк. Тобто треба пробувати і якось іти поступово. Так? Тобто немає такого, що ти почав і зразу все прекрасно. Дуже часто якраз не завжди це є новотвори, дуже часто доводиться викопувати якесь старе забуте слово або якесь, скажімо таке, яке лишилося десь в якомусь діалекті, але воно цілком може, от я пам'ятаю, була ця історія з змаркованою всілякою лексикою в цьому в коханці Чатерлен. Як тоді на повному, ви вже не пам'ятаєте, ну старше пам'ятаєте цю дискусію, яка була тоді. В сумі повичку, чи можна ж такі слова вжити, і такі на позначення там якихось жіночих органів, чи це медично, чи це не медично, чи це діалектно. І насправді пройшов якийсь час, і зараз в літературі ці терміни, ці слова вже не викликають аж такого ажіотажу. Ну просто якщо є порожнє місце, то на ньому мусить щось заіснувати для того, щоб. Я думаю, для мене був страшенно цікавий досвід, бо є завжди теж така дискусія, що не треба вживати там такі маловідомі слова, особливо там в популярній літературі чи в літературі для дітей, особливо дітям, не треба Боже їх відлякати, вони так нічого читати не хочуть, ще їм сьогодні слова, тому все. Але в чомусь, можливо, це і так, тобто це залежить там від вікового якогось цензу, а з іншого боку, де ще цим дітям побачити ці слова. Побачити ці слова. Бо, наприклад, ну, ті самі слова, типу там жаско чи непозбудна дитина, вони, як на мене, страшенно добре лягають на дитячі фентезі. Я зараз не пригадую, як називається автор, така була ціла серія книжок про жінчика. Персонажа, я думаю, читала голос, я насолоджувалася цим перекладом. Це з англійської якийсь був переклад. Я не знаю, що там було в оригіналі, може там англійська це особливо було. Але там настільки вдало, тобто без надмірностей, настільки вдало перекладач це заповнив такими рідко вживаними словами. Це було так гарно, коли ну, ці такі комп'ютерні, ці всі краєвиди з такими дуже-дуже симпатичними. Але я чула дуже багато від інших лікарів таких, що. Ну що ж це, ми половину слів не знаємо, мусимо лізти слони, кажемо, от якраз нагода, так? До речі, діти, якраз така аудиторія, я себе теж пригадую, навіть дуже добре це можна помітити в цих телевізійних всіх перекладах, які в нас були от спочатку з Альфом, прекрасний, чудесний текст, який там смачний читається, потім ці вже сучасні озвучки, машинки і всі інші. Тобто і таким чином в мову там ж теж не всі слова. Загально вживані не всі слова з того найвищого такого найповерховішого класу мови. Але чудово. Це ж дуже залежить. Бо ясно, що коли, наприклад, там в діалозі двоє з кінхедів розмовляють між собою, а ну ми ходімо там щось. Тоді воно зрозуміло, що тут комічні ефекти і викликає. Але коли якийсь там цей живчик десь там кудись там якусь печеру. Це жаска, ну прекрасно, все є. Просто тут все то оце і є воно головне чуття. Та? Тобто тут неможливо це. Чому ця дискусія про переклад не має сенсу тими, хто не розуміє це все? Тому що це тільки от в усьому контексті цього тексту, коли ти прочитавши весь це, ти розумієш, що так, а що ні, тому що по-іншому це дуже механічно. А чи буває, наприклад, от я переберу цю ініціативу питання, чи бувала в тебе ситуація, коли ти переклала щось давніше вже, а потім пройшов якийсь період, ти, бо кожен перекладач вчиться, мали так, в процесі того, як перекладає. От пройшло якихось років 10, і ти дивишся цей переклад, і ти розумієш, що зараз ти в ньому дуже багато поправила. Тобто є оцей момент, чи ти не повертаєшся до даних перекладів? Це ж, якщо я повертаюся до якихось текстів взагалі своїх, я завжди щось правлю. Але я їх повертаюся, бо я розумію, що як тільки я зависла в цьому, це все. Це не стосується й давно, це в принципі так я завжди. Ну, нема межі досконалості. Я це зараз навіть от в романі щось там дописувала, вже від редактор щось там це, і тут на якомусь розумі щось почекає два тижні. Я ну тобто тут, я думаю, що це всіх так. Тобто, якщо не зупинитись, то просто ніколи цю книжку не закінчиш. Ми всі питали так за обідом, всі були сповнені співчуття, коли чули, що я перекладаю цю страшенно велику цю книгу. Я казала, ну що, ну ти вже закінчила? Кажу, ну та закінчила я перший раз 2 роки тому. Тоді я маю таку шухляду. Одну для краси, другу для пробу. Кого зачіпаю, витягну з шухляди, все. Наступний місяць. Це так, як він зараз в тій шухляді лежить.
А от скажеш мені? А, там Дімка теж. Бо я не бачу, як вас запрошую. Таке питання. Чи багато вам зроблялося рецензій на ваші переклади? Ну, саме рецензія, а не відгуки в Фейсбуці, то що це добра повна. Ну, якби ще тільки в Фейсбуці, насправді я не пам'ятаю взагалі рецензії на переклади. Отже, є процентів. Відгуки були, в яких добре, якщо згадають прізвище переважно, і до цього не опускаються, а щоб автора не сплутали ні з ким, а так. Немає такого. Ну і знову ж таки, хто це буде займатися? Так? Тобто тут це ліцензія перекладів це ще складніше, ніж ліцензія якоїсь актуальної белетристики. Тобто тут треба бути і в контексті одної літератури, і другої літератури. І так чи інакше, ну я вже не кажу там читати в оригіналі, але буде розуміти, з якого пласту цей текст. Оця вся підготовча робота, про яку ти говорила. У нас таких фахівців, мені здається, що немає. А якщо є, то вони не пишуть ліцензії, тому що саме ж таке. Найчастіше автору, який найчастіше людині, яка добре знає мову, може оцінити переклад, знаючи оригінал, їй просто нема що робити з рецензуванням, тому що насправді нема в якому сенсі. Це правда, тому що для редактора я завжди з великим задоволенням це шматочки перекладаю. Це така вдячна річ, раз, і ти вже не маєш нікого. Можна писати довгий резюме. Але насправді це момент посидючості в будь-якому проєкті є. Це ж ти сидиш і годинами оце перекладаєш, якщо це книжка на 300 чи навіть і більше, навіть якщо і менше сторінок, це ж треба все своїми руками зробити. Тобто це нема ніякої такої радісної машини, якій ти її надиктовуєш, а вона радісно це все передає у тисячі знаків. Але от у мене таке питання, що буде. Як ти вважаєш, що наскільки перекладач мусить мати оцю базову саме мовну освіту, наскільки все-таки йому важливіше оця широка обізнаність і готовність якось засвоювати інформацію? Тобто наскільки вглиб, наскільки вшир, і наскільки правильна є ця теза, що перекладача робить. Кожна наступна тисяча перекладених сторінок, тобто покраще. Абсолютно. Ну, це знаєш, правильна рука. Можна знайти з білі одного, але краще все ж мати дві. Тому так само і тут, якщо перекладач знає, ну тобто була ж така от традиція радянська перекладі перекладати з підрядників. Так? І це, скажімо, у випадку якоїсь там класичної поезії, де все можна подивитися у словнику, де існують там переклади іншими мовами, де ти можеш. Ну, як мати явно достатньо адекватний контекст, який ти перекладаєш навіть не значення мови з цього підрядника, може це і виправдати. Ну, інше думаю, там для поезії, то не для всієї, де важливо там інше, тобто тобі зарегувати, якось передати це засобами своєї мови. Але у випадку сучасної літератури перекладати, не знаючи живої розмови, більше то перекладаючи поза контекстом і не тільки літературним, а й видавничим дуже не складно. Що навіть в Україні є складно. Тобто абсолютно недаремно відбувається цей літературний зустріч, тому що ти просто, ну, от коли видавець тебе питає, що це за книжка, там мало як читати і розказати сюжет. Треба ще розуміти, що це, скажімо, там, перспективний автор, і в нього можна отримати гранти. Але це автор, якого багато вже перекладали. Чи я пише книжку. Ну, це знову ж таки, це такий дуже примітивний аспект, але він важливий, тому що підзавець в це вкладає якісь кошти. Якщо він кілька разів послухає це такої поради і видасть щось, на чому він там ніяк не зможе працювати далі, то це більше не відбувається. Тому ці речі вони важливі в наших умовах, коли кожна там, ну тут заявляючи так званий бізнес, він більшою мірою ентузіазму тримається ніж критичних речах. І точно так само це в інший бік відбувається. Тобто перекладають з української теж, ну, видавництво їх переважно все дуже добре враховувати, як це комічно виглядає. А крім того, для того, щоб адекватно перекладати розмовну мову, її просто треба знати. Її не завжди почитаєш, не завжди почуєш. Тобто глибина все-таки це одне філологічна класична якась освіта, а здатність і вміння спілкуватися. Якщо автор цитує там Томаса Мана, треба впізнати саму Томаса Мана, він може певно підписати, так? Тобто мусиш це там розпізнавати. А якщо не цитує, то ще якусь інші мову. Питайтеся щось. Якщо у вас ще є запитання, то питайте.
Бо ми можемо безкінечно. Ми з Наталкою маємо традицію спілкування. Ми навіть колись в одному офісі з тобою працювали. То і в одній редакції, і традиція спілкування в нас є. Але я підозрюю, що бібліотека по всій любові до нас хоче додому. Скаже нам, що всього хорошого. Бібліотека хоче сказати, а можна підписати авторську? Бо ми не хочемо порухати, ми так родичі якось тут буде скомпроматувати, бо ми всі зараз сидимо на масово зараз конкуренція, бачиш, я не хочу. Так, це направо після форуму для нашого кола читачів, тут таке вже сформувалося певне коло читачів, це дуже файна. Вона дуже активно. Нею змінюється так. Я якраз поїхала місцями мобильної слави. Ми так тут зробили першу частину, що я була сьогодні з січових місцями, тому я не вжила в правильних місцях, я коли це зробили, не знаю. Це ж продовження писати. Щось такі снатяки. Ну, це хочу попросити, але вже не отже. Якщо у вас ще якісь там залишні запитання, які ви можете не хочете публічно задавати, або не хочете всі вдосвідувати, то я думаю, буде ще можливість. І я хочу подякувати Наталці за цікаву розмову, хочу подякувати вам за те, що попри такі, таку непозбуту бентему з погодою, яка в нас сьогодні була, ви все-таки прийшли. Ну що, це ж перший форум перекладачів, давайте якось, щоб це був не останній. Це був постійний. Це відповідаєте. Бачите, скільки цього є, так довго говорить.